Всім привіт! Нещодавно оголосили всіх учасників відбору на Євробачення 2020. Багато хто засмучений претендентами від України, тому що немає популярних артистів. Але, як на мене, це буде один з найкращих та найцікавіших відборів на Євробачення, тому що немає 100% фаворита. І взагалі виграє цей конкурс не артист, а саме пісня та шоу. Прикладів багато. Їздили суперзірки української естради та не потрапляли в першу п'ятірку та навіть десятку. А, наприклад, Злату Огнєвіч, котру ніхто тоді не знав. Вона посіла тоді третю сходинку у Швеції. Сьогодні ми розберемося, чому саме такий список претендентів, познайомимось з артистами та дізнаємось, хто буде в журі. Прийом анкет розпочався ще з 16 жовтня, хоча це складно назвати прийомом анкет. Багатьом артистам саме організатори пропонували брати участь у відборі. До речі, музикальним продюсером національного відбору залишається Руслан Квінта, креативна продюсерка Наталя Франчук, ведучий прямих ефірів Сергій Притула, так що буде весело. Нацвідбір у цьому році проходитиме за оновленими правилами. Відтепер учасником нацвідбору може бути виконавець або колектив, який не здійснює концертної діяльності на території Російської Федерації з 2014 року, а також не в'їжджав на територію Криму з порушеннями законодавства. Саме через це правило багато популярних виконавців не змогли брати участь у відборі. Також фінансову підтримку переможцю відбору під час підготовки, поїздки та перебування на конкурсі надаватиме UA «Суспільне мовлення». Щодо складу журі, воно дещо змінилося. Замість Джамали обирати найкращого буде сьоме місце Євробачення у Афінах, а нині суперзірка естради Тіна Кароль. А на місце Євгена Філатова сяде Віталій Дроздов, генеральний директор Hit FM та генеральний продюсер радіохолдинга номер один в Україні Tower Media. Та третім залишився Андрій Данилко. Зараз ми познайомимось з претендентами на участь у Євробаченні 2020. Спочатку з тими, хто вже представив свій трек, а далі будуть артисти, котрі ще допрацьовують пісню. Ми безпосередньо послухаємо їх музику, щоб зрозуміти, що саме вони зможуть нам запропонувати. Cloudless – бойзбенд, який отримав широку популярність у 2019 році завдяки хіту «Між світами», що став саундтреком до серіалу «Школа». Хлопці додали собі на вокал учасника «Голос України» та «Х-фактора» Юрія Каналоша і вже представили трек для участі. Гарна – сольний проект української співачки Альони Левашевої у колаборації з музичним продюсером Олексієм Хорольським. У Альони також вже є реліз треку. Фошо – афроукраїнський хіп-хоп-проект, створений на початку 2019 року. Обожнюю цих дівчат. Це реально фірма. Я про них згадував у підсумках року. Хто їх ще не бачив, ось вам посилання. Цей гурт реально качає, а особливо вживу. Олександр Порядинський – співак і композитор, наймолодший переможець вокального шоу «Х-фактор». У Сашка вже є трек, котрий він представив на відбір. Гіо – молодий і талановитий музикант. Гіо Дарахвілідзе. Родом з Грузії, але вже багато років живе і творить в Україні, котра стала для нього другою батьківщиною. Має дуже чуттєвий тембр голосу, котрий підкорює одразу. Слухаємо трек на відбір. Еліна Іващенко у музиці з 5 років, переможниця двох популярних вокальних шоу «Х-фактор» та «Голос діти». Також має трек, котрий вже виконала на «Х-факторі». Слухаємо. World,
творчі. Молодий гурт з Тернополя. У них дуже сучасна і прогресивна музика. Їхній хіт «Believe» за лічені дні увійшов в топ-10 у чартах Google Play в Україні. Давайте разом послухаємо хлопців. Джері Хейл – молода українська співачка. Її «Охрана отмена» стала хітом року у молоді і не тільки, набравши 14 мільйонів переглядів на YouTube. Яна вже має досвід у відборах на Євробачення. Минулого року вона не пройшла предкастинг. Наразі співачка оголосила, що пісня буде мати назву «Веган» та має нести посил у маси. У нас є шматочок треку з інстаграма Яни. Гурт О – український інді-поп-гурт, представники лейблу Івана Дорна «Мастерская». Після хорошого виступу минулого року гурту «Юко» їх спільні продюсери зрозуміли, що відбір на Євробачення – це гарна можливість для популяризації артиста. Саме, думаю, через це у нас в відборі є гурт О. Ті, хто постійно слідкує за нашим каналом, добре знають творчість колективу. Але давайте пригадаємо їх пісні разом. Хаят – минулорічний учасник відбору. Молодий український артист та автор пісень. Один з найяскравіших півфіналістів національного відбору на Євробачення 2019. Саме його підтримало багато людей при голосуванні. Давайте послухаємо минулорічну пісню та хіт з альбому. Асоль – співачка, котра хоче повернути популярність, котра у неї була в дитинстві. Зараз вона активно ходить на різні шоу та випускає пісні. Допомагали цього року Асоль піарщики, котрі зробили популярним Діму Монатіка, а саме Юла Компані. Ну що, ознайомимось з творчістю співачки. Катя Чілі – відома українська співачка, музикантка. Не знаю, навіщо саме це Каті, можливо, її запросили організатори, але спостерігати за цим буде безумовно цікаво. Девід Аксельрот – український співак, раніше виступав під ім'ям Володимир Ткаченко. Та у дуеті «Барселона». Наразі під псевдонімом Девід Аксельрот будує нову кар'єру, котру розпочав з минулорічного «Голосу країни». Послухаємо його творчість. Hey, hey, тіло палає, а серце моє тільки ця бум-бум. Hey, hey, пісня качає. Мунзу Фіт FMF Sure – колаборація української електронної групи Мунзу, яка працює у стилі сет-денс, танцювальна музика для тих, кому не весело, і американського реппера FMF Sure. Давайте послухаємо їх творчість. Go A – гурт, який у своїй творчості поєднав український вокал, сучасні танцювальні біти, африканські барабани і потужний гітарний драйв. Слухаємо їх творчість. Круть –
Співачка та бандуристка Марина Круть – чудова артистка, має класного саунд-продюсера, котрий вже допомагав Дарині Красновецькій на дитячому Євробаченні. Також вже відомо, що трек Марини матиме назву 99. Але давайте ознайомимось з її творчістю. Ось такі претенденти у Нацвідборі. Вже відоме жеребкування півфіналів, котре з'явиться зараз перед вами. Головними претендентами на фінал я вважаю Cloudless, Круть, Джері Хейл, гурт О, Хаят, Фошо та Творчі. Напиши, хто твій фаворит. Але головне на Євробаченні – це пісня і номер. Так що поки ми не будемо знати всі треки, це будуть просто здогадки. Та у мене є для вас ще одна новина. BMN новини української музики будуть виходити на окремому каналі. Перший випуск нового сезону вийде в кінці цього місяця. Підпишись на канал, щоб не пропустити новини української музики. Якщо не знайдеш посилання в кінці цього відео, то шукай в описі. Всім дякую за перегляд!